Тріщить фундамент, просідають стіни, ні їдальні, ні спортзалу, а туалети на вулиці. У таких умовах вчаться понад 200 учнів ліцею у селі Млинок на Рівненщині. Школу звели 60 років тому, і відтоді капітального ремонту не було. Щороку латають, та марно будівля розвалюється, і таких аварійних шкіл в області із десяток. Репортаж Катерини Курбанової. На школі нема абсолютно ніяких таких зручностей. Опора школи вкрилася глибокими тріщинами. Через це просідають стіни. Щоб дерев'яна будівля не завалилася, зсередини її поскручували шурупами. Спортзала немає, він не утоплюється. Стеля прогнута. Діти хочуть займатися фізкультурою, немає де. Води немає. Ні прибиральницям, ні дітям, ні руки помити. Цю школу у селі Млинок збудували 60 років тому із залишків церкви. І на перший погляд всередині вона охайна, хоча й стара. Та приміщення давно аварійне і небезпечне для дітей. Пішне в нас утоплення грубки. Грубки ті за зиму топимо, кочегаримо, порозвалюються. Літо їх ремонтуємо, щоб знов наслідуючу зиму були. 200 школярів тісняться у маленьких класах, під які пристосували усі вільні приміщення, які лише були. Тут ні їдальні, ні спортзалу, вбиральні на вулиці за сотню метрів від приміщення. Та такі, що до них і зайти страшно. Тож діти про комфортне навчання поки лише мріють. Щоб у нас в школі було тепліше і щоб у нас там були туалети в приміщеннях, щоб ми не бігали туди. Щороку старе дерев'яне приміщення латають як можуть усією громадою. Та такий косметичний ремонт уже не рятує. Школа розвалюється. Кожен рік ми латаємо, але вже там латати нема що. Вже там латка на латці, і підлога, і стеля, і стіни. Все вже завалюється, усипається. Просідає. З 27 шкіл у громаді ця школа найгірша, визнають чиновники. Єдиний варіант – зводити нову. Втім, самотужки громада будівництво не потягне. Область спершу повинна завершити. Довго буде. Будемо розробляти проектно-кошторисну на нову школу. Паралельно територія дозволяє. Ми її не в змозі будемо побудувати, розраховуємо на підтримку обласного бюджету. На Рівненщині з десяток аварійних шкіл. Наступного навчального року у Млинку школярів ще додасться. Та де їх розмістити вже й не знають. Як і того, скільки часу ще втримаються стіни в аварійній будівлі. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV.